Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне. У Миколаєві на знак жалоби приспустили державний прапор. Жителі села Станційне перекрили залізничну колію на шляху до Нового Бугу. У Миколаєві на будівлі міської ради та на Соборній площі приспустили державний прапор у знак жалоби за загиблими в авіакатастрофі у Ірані. У зв'язку з загибеллю громадян України та взагалі такої кількості людей було прийнято рішення про приспущення флагів. Наше мнення, що для цього не повинно дожидатися якихось офіційних мероприятий, якихось доручень особливих. Тобто ми осознаємо, як це важко для людей. Нагадаємо, літак Boeing 737, який належить міжнародним авіалініям України, розбився 8 січня о 4:30 ранку за київським часом, невдовзі після злету зі столиці Ірану – Тегерану. Загинули 176 людей, з них 11 українців. На Миколаївщині жителі села Станційне Новобузького району перекрили залізничну колію на шляху до райцентру. Таким чином протестували проти розвантаження вагонів з мінеральними добривами продукцією фірми з Черкащини. Минулого року товариство з обмеженою відповідальністю «Агрохімпродукт», юридична адреса місто Сміла, Черкаська область, викупили приміщення колишньої нафтобази у селі Станційне. 8 січня вранці прибув вантажний потяг з мінеральними добривами. Група місцевих жителів не дозволила його розвантажити. Вважають, що фірма не має права розміщувати свою продукцію у межах села, бо є загроза забруднення водойм. Про це нам розповів Юрій Черемис, представник інформаційного агентства «Тут.інфо». Согласно закону, сухі міндобрива за 500 метрів від населеного пункту, жидкі добрива за 1,5 кілометра, пожалуйста. За 1,5 кілометра жидкі міндобрива, пожалуйста. Окрім ризиків, пов'язаних з негативним впливом на екологію, фірма ще не надала документів на володіння зазначеною земельною ділянкою, говорить новобузький міський голова Максим Лагодієнко. Дійсно, сьогодні проблемне питання. Залучено до роботи представників і екології, і відповідальних спеціалістів міської ради, з адміністрації, депутати міської ради. І домовилися таким чином, що поки що призупинити розгрузку даної продукції для вивчення документації. Після того, як ми вивчимо документацію, додатково буде проінформоване населення про результати даної роботи. Максим Лагодієнко говорить, цистерни з добривами не розвантажуватимуть, поки фірма не надасть документацію. Біля вагонів чергуватимуть патрульні поліцейські. Жителі села Станційне, які прикривали колію, ввечері розійшлися. Ми зв'язалися з директором фірми «Агрохімпродукт» Олександром Рибалкою. Коментувати ситуацію сьогодні керівник відмовився. Ми зараз теж розберемося з цим оперативно, хто і як і того, що... Дамо вам вичерпну інформацію. Дякую. Всі водопровідні, каналізаційні люки, ливневі стоки та колектори на одній електронній мапі. У Миколаєві впроваджують новий онлайн-сервіс. Контакт-центр Миколаївської міської ради. Сюди надходять скарги та звернення містян, зокрема стосовно відсутніх люків на колодязях, решіток на системах для зливових стоків. Дані з місцем розташування комунікацій вже надали кілька комунальних підприємств міста. Було розроблено механізм накладання декількох багатьох шарів даних. На даний момент ця карта включає в себе повністю шар даних ЕЛО автодоріг. Майже повністю Миколаїв водоканал надав дані, і ми нанесли їх. І найближчим часом ми очікуємо ще дані від Миколаїв облтеплоенерго. Зараз цей сервіс доступний лише розробникам, співробітникам контакт-центру та представникам комунальних підприємств, дотичних до цієї системи. На мапі можна побачити всі колодязі одразу або лише ті, які знаходяться на балансі певної установи. Намного стало удобніше, легше працювати. Набагато стало зручніше, легше працювати, тому що буває багато заявок від громадян. Наприклад, колодязь відкритий, адреса така. Я не можу одразу зорієнтуватись, колодязь мій, не мій. Є багато мереж, які перетинаються з водоканалом. Тому, коли я відкриваю мапу, вже в електронному вигляді на комп'ютері, то я конкретну адресу бачу, моє, не моє, і можу швидко відреагувати.
На мапі відображається кількість об'єктів кожного з балансоутримувачів. Зараз їх можна побачити близько 12 тисяч. Проблемні виділяються червоним кольором. Про них повідомляють містяни телефоном, у соціальних мережах або на сайті контакт-центру. Раніше співробітники контакт-центру мали, коли отримували повідомлення від когось з громадян про якийсь відкритий люк, вони не знали, чи є це, і направляли кожному ймовірному балансоутримувачу запит. Він був письмовий, там в деяких випадках це займало там десь 2-3 робочих дні. І тільки потім, якщо хтось надавав відповідь, що це його, то тоді співробітники надсилали йому саме цю заявку. Це було дуже довго і мало ефективно. Тепер заявки відправляють безпосередньо балансоутримувачу, що в рази прискорює реакцію на звернення містян, розповідає Дмитро Канарський. Над збором даних для мапи, їх візуалізацією та оцифровкою працювали близько півтора року. Для містян доступ до сервісу планують відкрити через 2 місяці. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Гілки дерев, пакети, пластикові пляшки, одяг та холодильник. У Заводському районі міста виникли стихійні сміттєзвалища. Це подвір'я проспекту Центрального 22А. Житель Заводського району міста Олександр Карпенко говорить, ситуація з вивозом сміття жахлива. Положення у всіх дворах тут у нас Заводського району. Положення в усіх подвір'ях Заводського району. Сміття накопичується і дуже повільно вивозять. Оце вивозять регулярно, оце, яке в контейнерах. А ось це, яке накопичується з дерев, в останній раз, не скажу, коли бачив. Десь протягом місяця я не бачив. Сміття знаходиться поза сміттєвими контейнерами на вулиці 3 Поперечня 11/1. У подвір'ї вулиці Бузника 8 сміттєві контейнери порожні, сміття лежить навколо. Перехожий залишив сміття біля баку. Пояснюю, я залишаю пластиковий посуд, який приніс, бо ось те, що зроблено у нас пластикова, вона у нас звідти не прибирається, а пластик приходять бездомні, перебирають і забирають собі. Олександр Петрушков проживає на вулиці Бузника 8. Чоловік розповідає про вивіз сміття в їхньому подвір'ї. Мусор вивозять кожен день. Сміття вивозять щодня, але ось ці купи, які навалені поряд, це вже тижні три лежить, а контейнери вивантажують кожного дня машини. Бувало таке, будівельне сміття залишають, але це, мабуть, роблять під покровом ночі, щоб ніхто не бачив. Заступник голови адміністрації Заводського району Дмитро Лісовський говорить, сьогодні має визначитись переможець тендерних закупівель на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, який займатиметься вивезенням великогабаритного сміття в районі. Процедура була оголошена ще наприкінці листопада, але в зв'язку з тим, що на цьому ринку є, скажімо так, великий попит і конкурентність, люди написали скаргу до антимонопольного комітету, і тому торги були припинені і заблоковані. На сьогоднішній день торги вже розблоковані, відбулися. Сьогодні вже буде оголошено переможця, і я думаю, що в найближчі 2 тижні ми наведемо порядок повністю зі звалищами в нашому районі. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Катання у патрульному авто, вікторини та подарунки. Миколаївські патрульні поліцейські на Соборній площі на Різдво влаштували свято для дітей. Лук'ян Чорновалов разом з батьками прийшов на Соборну площу. Хлопець побачив поліцейський автомобіль, вирішив поцікавитись. Я побачив поліцейську машину з ріжками і носиком. Я отримав таку сумочку «Патрульна поліція» із світловідбивними елементами. Це для того, щоб коли вночі переходиш дорогу, щоб тебе не збив автомобіль. Михайло Величко вперше покатався в поліцейському автомобілі. Ми розмовляли по рації, розмовляли з поліцейським. Поліцейський розповідав про правила дорожнього руху всім дітям. Також інспектори підготували пізнавальну програму з правил дорожнього руху та особистої безпеки. Найактивніші отримали подарунки. Бачите, в нас така світловідбиваюча жилетка.
Чи схожі вони? Це, щоб нас, поліцію, було видно. А це для вас, так, щоб вас було видно. Добре, давай свою ручку. Патрульні облаштували локацію для дорослих. Алкоокуляри дають відчути себе в нетверезому стані. Одягнувши їх, треба пройти рівною або кривою смугою. Враженнями ділиться Марина Шолом. Ощущение огонь вообще. Відчуття вогонь. Штормить дуже сильно. Начебто бачиш рівно, а стаєш, тебе закулисує, прям в сторону веде. Так що нетверезим за кермо сідати не раджу нікому. Начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла говорить, акція відбувається третій рік поспіль. В цьому році ви бачите, що у нас є декілька автомобілів, які, в якому можна сісти, порозмовляти, поклацати. Також є службовий автомобіль, інший Mitsubishi Outlander, на якому я особисто буду катати дітлахів. І також є крафтер з торівцями, де можна також малечий сісти, подивитися, приміряти роль на себе як спецпризначення патрульного поліцейського. Всього в акції задіяно 6 автомобілів та 15 патрульних поліцейських, говорить Віталій Даніла. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.